вітання. Це програма «Громадський контроль». Гість програми сьогодні Юрій Чижмар, народний депутат України. З ним сьогодні ми поговоримо про те, що відбувається в Україні та які перспективи Закарпаття. Доброго дня, пане Юрію. Вітаю вас. Дякую, що прийняли наше запрошення. І одна з найбільш обговорюваних тем, особливо актуальна для Закарпаття, це тема безвізу і очевидної євроінтеграції в цьому процесі. Ну, безвізовий статус, який ми, надіюся, в червні все ж таки отримаємо, це значна перемога українського суспільства, України в цілому, тому що це очікуване рішення від Європи, для якої ми зробили дуже багато з точки зору, скажімо, і своєї політичної лояльності європейським принципам, і з точки зору інтеграції в економічний і політичний простір. Але зрозуміло, треба усвідомлювати, що це і великий виклик перед Україною, тому що багато людей мріють про безвізовий статус не для того, щоб поїхати туди з туристичною метою, а все ж таки поїхати на заробітки вільніше, так скажімо. І це не те, що сприймається Європою, і це не те, що нам треба, тому що безвіз в такому форматі буде сприяти тільки вимиванню наших трудових ресурсів, які необхідні сьогодні тут нам, тому що саме тут треба створювати робочі місця і створювати нові підприємства. Тому уряд повинен в ближній час, і ми про це будемо говорити у Верховній Раді, на засіданнях уряду, про те, що ми повинні створити вищу заробітню плату, ми повинні створити якісні робочі місця, щоб людям було цікаво заробляти тут, а дійсно користуватися безвізовим статусом, щоб відвідувати Європу з точки зору там ознайомлення з історією, культурою Європи, з метою навчальних, щоб наші діти могли поїхати вчитися в кращі вузи світу, для того, щоб вони зростали реальними європейцями, щоб українці набиралися ментальності європейців, а не, вибачте, російської ментальності, яка сьогодні просто згаджена Україна нею. Тому це перший виклик. Другий виклик – те, що наші митниці поки що не пристосовані для перепуску такої кількості людей. І ми повинні вкласти значно більше коштів сьогодні, модернізувати наші митні пости переходу, щоб дійсно людина, яка приїхала з безвізовим нібито статусом, приїхала на кордон і не очікувала 2-3 доби, як це було, пам'ятаєте, в 90-х роках, коли митниці взагалі були не пристосовані для такого пропуску території. Ну і третє питання, ми повинні провести дуже серйозну інформаційну кампанію, аби наш громадянин чітко знав, з яким документом, з якими пакетом документів він має право перетнути, тому що як раніше він отримав візу на підставі документів у візовому центрі або в консульстві, то сьогодні він її безпосередньо отримує, або цей дозвіл на в'їзд отримує на митниці, де прикордонник визначає цей перелік. І тому оці весь перелік документів ми повинні донести. Люди повинні розуміти, що це має бути не звичний паспорт, а це має бути з відбитками пальців, да, з боку називається паспорт. Так? Там мають бути документи про наявність, скажімо, чи запрошення, чи про де місце проживання, наявність коштів відповідно. Тобто все це навіть треба довести, щоб не було сюрпризів на кордоні в наших громадянах. Тому перед Україною стоїть цей серйозний кавалок роботи зараз. Чи встигне справитися Україна із цим кавалком роботи, про який ви говорите, хоча б елементарно взяти митні пости прикордонні? Ну, якщо ми цього не зробимо, то, повірте, ми від безвізу отримуємо тільки гірше. Тому що це буде збурення населення, це буде проблеми на кордоні, це буде постійна корупція на кордоні. З цим ви прекрасно усвідомлюєте. Якщо людині треба буде 2 доби стояти, вона заплатить гроші для того, щоб пройти без черги. І це ніяким чином не відобразиться на європейськості України. Пане Юрію, запровадження безвізового режиму, чи не станеться так, що масово, в тому числі і Закарпатці, будуть виїжджати на кордон? Адже і зараз ми бачимо, що в Україні еміграція прямо таки зашкалює. Ну, я думаю, що воно так і відбудеться. І не тільки за рахунок Закарпаття, але практично всієї України. Тому що безробіття в Україні сьогодні високе, рівень заробітної плати низький. Зрозуміло, що кожен навіть попробувати захоче себе в Європі за цієї можливості. Ми повинні бути до цього готові. Я думаю, чи справиться Україна з цим потоком мігрантів? Не справиться. Я думаю, що ми за ближні півроку не облаштуємо наші кордони. Але ми повинні усвідомлювати, що є друга проблема, яку вирішує безвіз, це можливість повернення людей, які вже там працюють і не можуть повернутися через те, що отримують депортацію, адже вони порушили візовий режим, і вони вже кілька років перебувають, боячись втратити працю і можливість повернутися в Європу. Таким чином вони отримують можливість повернутися в сім'ї. І, можливо, дехто з них залишиться вже в Україні, заробивши якісь кошти, відкривши тут бізнес. Можливо, по крайній мірі, будуть якось сім'ї більш повноцінні. Тобто це вирішує і соціальні проблеми. Але знову ж таки, ви правильно зауважили, ми повинні зрозуміти, що не повинні кордони сьогодні стати таким місцем скопичення тисяч автомобілів, тисяч людей. Тому збільшення кількість переходів, збільшення пунктів пропуску на переході, спрощення процедури переходу. Можливо, прийдеться об'єднувати митниці із угорцями, словаками для того, щоб проходили тільки один раз, а не двічі на українській і закордонній стороні. Для того, щоб обмін деклараціями було ті, що ведуть вантажі, перевозять. Це потрібно запроваджувати, інакше це дійсно буде проблемою для країни. Чи готова українська держава фінансувати ці всі речі, про які ви зараз говорите? Чому питаю? Тому що ми бачимо на Закарпатті, знову ж таки, лише митний пост Ужгород, питання пересічників. Кордон практично заблокований.
під час від часу, коли вводяться нові правила? Ну, на жаль, бачите, Угорщина готова виділяти Україні і виділила вже, ми ратифікували угоду з Угорщиною про виділення 50 мільйонів євро для облаштування переходу. Україна поки що таких грошей не передбачає. Але ми однозначно будемо відстоювати в бюджеті наступного року, щоб на ці видатки було значно збільшено коштів, тому що ну, це та проблема, з якою ми стнемося в ближайший час, і відкладати назад не можна. Пане Юрію, знову ж таки, продовження цієї теми. Ви кажете про те, що мають в Закарпатті українці працювати на батьківщині, мають мати достойні заробітні плати. Це реальні перспективи? І що для цього робити, вони стали реальними? Я думаю, що уряд повинен зрозуміти одну історію. Підвищення заробітної плати – це інвестиція в власну економіку. Тому що простий громадянин, який отримав заробітну плату не 3 тисячі, а 5 чи 6 тисяч, він, це не ті гроші, які він буде відкладати на рахунок банк, тим паче вивозити за кордон, як це роблять ті, хто розкрадає мільйони з банківської системи. Це ті гроші, які він реально заплатить за комунальні платежі, за якісь предмети харчування, предмети одягу, оздоровлення і так далі. Тому ці гроші саме підуть в реальну економіку. Тому збільшуючи заробітні плати, ми інвестуємо в реальну економіку. Коли ми починаємо отримувати кредити з-за кордону і починаємо роздавати через систему рефінансування комерційним банкам, які потім осідають в кишенях тих же власників банків, як це ми мали на прикладі із Приватбанком, коли 150 мільярдів гривень, в принципі, зникло з банківської системи за останні 5 років, і це практично було зроблено через приватні кишенькові Коломойської компанії, то, вибачте, нам таких грошей не потрібно заходу брати, щоб роздавати своїм олігархам. І нам не треба вимивати кошти Національного банку і бюджету країни, щоб потім погашати ці дірки в комерційних банках. Тому є два способи фінансувати економіку. Або реальні проекти, але в українській корупції це переходить те, що ми фінансуємо не реальні проекти, а корупційні проекти. Або інвестувати власне населення, яке через купівельну свою підвищення спроможності починає купляти виробництво українське товари українського виробництва. І таким самим піднімаючи фінансову спроможність виробника, орієнтуючи ринок на те, що треба виробляти і що треба завозити. Тому це правильна річ. І минулого року ми за настоянням радикальної фракції, до речі, ми довго відстоювали. Я безпосередньо, щоб підняли заробітну плату, ми підняли до 3200, повірте, сьогодні більше наповнюється в пенсійний фонд. І наша наступна вимога – підняти пенсіонерам до 5 тисяч гривень як мінімум, а тим, хто має там сьогодні 947, хоча б там підвести до рівня середньоукраїнської. І таким чином, я думаю, що це саме та вимога, яка сприятиме розвитку економіки. І не треба в цьому шукати популізму. Це реальний економічний шлях – підняти купівельну спроможність українського населення. Тоді економіка буде розвиватися. І якщо ми не можемо купити, то, повірте, ніхто й не буде виробляти. А якщо не виробляють, то не створюються робочі місця. Це аксіома, це ланцюжок одної, це один ланцюжок, який повинен працювати синхронно. Західні донори постійно роблять вливання грошові в економіку України. Зокрема, нашуміла тема співпраці з Міжнародним валютним фондом. Чи не вийде так, що чергові транші, чергові кредити, які отримують українці з такими великими проблемами, мусячи виконувати певні вимоги, не підуть, знову ж таки, як ви кажете, на погашення певних корупційних схем, корупційних речей. І взагалі, нещодавно Україна отримала знову рейтинг, на жаль, однієї з найкорумпованіших країн у Європі. Ну, можете собі уявити, як найкорумпованішій країні позичати гроші. Куди вони підуть? Вони підуть корупцію, вони будуть розмиті. Тому, на жаль, за 25 років ми отримали дуже багато кредитів, але ніхто сьогодні не може провести аудит і сказати, що ці гроші пішли саме в ту галузь або на вирішення тієї проблеми. Ніхто не контролює, хтось, куди пішли ці гроші? Насправді, ви бачите, що Рахункова палата наша практично мертвий орган. Вона не дала жодного висновку з цього приводу. Вона постійно опиняється в якихось золотовалютних резервах, тільки ніхто не знає, де ті золотовалютні резерви, а потім виявляється, що там велика дірка в тих золотовалютних резервах, і ми постійно стримуємо якийсь курс і через нього вимиваємо гроші. Тобто валютний фонд, Міжнародний валютний фонд, я взагалі не розумію, для чого він дає країні. Хоча можна зрозуміти, коли мова йде про те, що вони дають 1 мільярд рівно для того, щоб потім цей же мільярд забрати тими процентами, які ми заборгували за попередні роки. Тобто він сам собі пролонговує кредити. З іншого боку, давайте говорити про Міжнародний валютний фонд і його вимоги. Назвіть мені хоча б одну країну, де Міжнародний валютний фонд отримав успіх в економіці країни. В жодній. Немає за останні 20 років успіху Міжнародного валютного фонду. Це організація, яка просто проїдає свої гроші, проїдає гроші донорів. Вона не вникає в сутність української економіки або економіки інших країн. У неї стандартні, скажімо, вимоги до всіх позичальників, але не накладають на специфіку країни. І тому на сьогоднішній день, я думаю, що це виключно підтримка корупції в Україні. Тому що коли влада знає, що не треба працювати з власною економікою, з власним виробником, вона може жити за рахунок кредитів, то давайте згадаємо дуже багатьох українських фізичних осіб, банкрутів, так би назвати їх, які просто жили за рахунок отих споживчих кредитів, які в останні періоди видавали без
бездумно. І таким чином це не призвело, що вони створили бізнес, це призвело до того, що вони що? Збанкрутували. Так само чекає Україну. Зрозуміло, що кредитори шукають вихід, як же ж повернути свої кошти. І повірте, ні в якому випадку, будь-який банк, коли повертає гроші з позичальника, і ми це маємо приклади в Україні, він не думає про те, де ви будете завтра жити. Де будуть жити ваші діти? Так само і Міжнародний валютний фонд. Йому без різниці, що буде в Україні. Йому треба вернути свої гроші, тому що за ці гроші треба відповідати. І тому вони ставлять сьогодні вимогу. Давайте продавати землю. Зрозуміло, для чого. Давайте ще якісь заходи проводити. Давайте Закарпатський ліс виріжемо весь, тому що нам треба повертати гроші. Тому влада повинна зрозуміти, гроші дешевими не бувають, а безкоштовними вони не були ніколи. Прийдеться віддавати чимось тим, що рідне кожному українцю. І ми проти такої позиції. Тому ми за те, щоб ми відмовились взагалі від Міжнародного валютного фонду. І уряд, який приходить до влади, повинен розуміти, що він або має реальну програму дій і не надіється на жодні оці кредити, за які прийдеться розраховуватись нашим дітям і прадітям нашим. Да? Тому тоді ми отримаємо уряд реформаторів. А так ми отримаємо уряд проїдальників. Вкотре? Уряд Гройсмана такий самий. Нічого іншого. Бачите, в них немає перемоги, що в Україну зайшла велика якась корпорація, яка там завезла мільярд чи не мільярд. Так? Згадайте тільки історію зараз із лоукостом, так, який мав би зайти в Україну. І тут знову виникло питання, що його вже не запускають. Давайте йому там будемо Гостомель виділяти, а не Бориспіль. Давайте якісь умови. Я думаю, що там все пов'язано на хабарах. Тобто ніхто в українській владі сьогодні не думає про якісь економічні успіхи, а думає тільки виключно про корупцію. Ось ви кажете про хабарі. Є чимало гучних справ, які не зрозуміло, чим завершуються. Тобто, чи є реальні вироки, чи є реальні дійсно боротьба з корупцією, боротьба з цими корупціонерами. То ми бачимо, що затримання відбуваються, але на виході чи отримують люди інформацію про те, що дійсно справа доведена, хтось покараний. І врешті ті кошти повернуті в бюджет, чи куди вони мали піти? Це дуже складні справи, тому що коли корумпована сама влада, то зрозуміло, що вона зачищає за собою сліди. Дуже важко сьогодні довести отакі випадки корупції. Інше питання, що є і претензії до самих слідчих. Якщо вони виконують сьогодні виключно замовлення, то зрозуміло, що ці справи не мають жодного значення. Я можу вам сказати з повною відповідальністю, що за останні 3 роки всі основні корупційні справи, які в Україні порушені, вони порушені в зв'язку з перерозподілом власності. Ні в якому випадку не з метою притягнути когось до відповідальності за корупцію попередніх років, а виключно з перерозподілом власності. І той, хто поділився з керівництвом країни, той на сьогоднішній день спокійно просиджує в парламенті. Хто не поділився або вважав, що він не повинен ділитися, тому що вони нібито в одному кориті були, в одному кораблі прийшли до влади, то ті на сьогоднішній день отримують відповідні кримінальні справи. Я не хочу виправдовувати ні один, ні другий, одні, другі корупціонери, але насправді боротьба з корупцією не може підміняти боротьбу за корупційні потоки, за власність, бо ми інакше ніколи не поборемо цю корупцію. Тому те, що сьогодні відбувається з Мартиненком, Насіром, це питання внутрішніх розборок владних мужів, які не можуть поділити державне корито і хочуть з нього вибрати побільше. Це не є боротьба з корупцією. Ми маємо простий приклад. За минулий рік опублікували декларації сотні тисяч українських чиновників, де явно видно, що людина пропрацювала 20 років на посаді прокурора, судді, має мільйонні статки. І виявляється, що ці мільйонні статки заробила його дружина, яка ніколи не виходила з салону краси. Всі стали одразу бізнесвумен, шикарним бізнесвумен. Де ж ваші робочі місця? Ну всі десь заробили. Тому в даному випадку, я думаю, що історія дуже проста. Ось там треба шукати корупцію, тому що люди живуть тут саме. Те, що там на Енергоатом, не там Центренерго і так далі, це все зрозуміло. Корупція була і буде. Але вибачте, коли з простої людини, яка не має зарплати сьогодні, щоб в суді захистити своє право, треба принести $1000, то вибачте, отут починається найгірше. Тому що людина не відчуває свого захисту, вона не вірить в цю країну. І вона дійсно її хоче покинути, скориставшись безвізом. Тому в даному випадку я вважаю, що НАБУ не виконало своє призначення. За півроку нема жодної реальної справи. А ми проживаємо хто в Ужгороді, хто в Мукачеві, хто в Віршаві, хто в Сваляві. Кожен може назвати сьогодні корумпованого чиновника чи корумпованого суддю прокурора і показати його статки. 3 будинки, 2-поверхові, 3-поверхові машини, які явно не відповідають їхнім деклараціям. Звідки? Зрозуміло, що це корупція, але цим ніхто не займається. Тому в даному випадку, я думаю, що це є імітація боротьби з корупцією, про що говорять і міжнародні експерти, до речі. І повірте мені, що коли Джон Байден в 2015 році з трибуни Верховної Ради, напевно, єдиної країни в світі, де він перебував в парламентах, зміг собі офіційно заявити, що ви всі корупціонери, він мав на це певне підґрунтя. І дійсно, це в присутності президента, всього уряду, він це заявив. І це плювок в Україну. Тому що ні в одному парламенті собі політик чужої країни такого би не дозволяв. Але корупція українська так вже дістала Європу і світ, що він собі дозволив це зробити, і, на жаль, наша українська влада промовчала.
Замість того, щоб, скажімо, дійсно показати, що ні, ми готові боротися з корупцією. Вони промовчали, прокутнули, думали, що це світ не побачив. Ну, не можу вас не запитати, так як і питають прості закарпатці, коли це все закінчиться? Що саме? Корупція. Корупція. Створення робочих місць, коли починається? Я думаю, що Україна сьогодні, парламент, це якби він негативний не був, там нема хороших парламентів. Згадайте, що всі парламенти ми сприймали з негативізмом. Але цей парламент прийняв багато законів, які дали реальний механізм сьогодні владі, якщо вона хоче, боротися з корупцією. Це європейські інституції, Національне антикорупційне бюро, яке обирається на конкурсних засадах. Це і статус працівників цього бюро. Ми прийняли закон про електронне декларування, і повірте, в Європі жодна країна не декларує в такому повному форматі відкритому, як це робиться в Україні. І, до речі, багато європейських політиків, і я був останній час, скажімо, навіть в Угорщині, він теж признається, що в них такого немає. Якби таке було, то в них був дійсно не менший корупційний скандал, ніж в Україні. Але ми пішли на ці безпрецедентні кроки, тому що зрозуміли, що в Україні інакше корупцію побороти не можна. Ми пішли на конкурсні засади обрання голів адміністрації. Ми це теж прийняли для того, щоб все було прозоро і громадськість могла брати участь у цьому. Але тепер все залежить від влади. Або вона цей механізм використовує, щоб дійсно побороти корупцію і загнати її в кут, або вона буде просто забувати про ці механізми і робити вигляд, що їх нема. Тому механізми парламент дав всі. І тепер треба лише єдине. Да, я не вірю вже в цю владу, я не вірю в Петра Порошенка, він ніколи цього не зробить. Так? Він може це лише використати з точки зору політичних репресій до опонентів попередніх президентських виборів або парламентських чергових виборів. Так? Але не з метою дійсно в Україні вести верховенство закону. Тому наступна влада, яку ми оберемо, вважаю, ми їм передаємо той спадок, який вона може використати. Тут вже питання від мудрості українського населення. Якщо воно буде так само, як на минулих виборах, за 500 гривень продавати свої голоси, а потім питати, чому ями на дорогах, та тому ями на дорогах, тому що це відбивають ті гроші, які ви взяли від них колись. Їм ж треба відбити. Якщо, вибачте, він витратив на виборчу кампанію $1 мільйон, то, напевно, хоча б той мільйон хоче вернути. А звідки? З недороблених доріг, з вкрадених грошей з бюджета. А мало того, потім хочеться ще й заробити, тому що перший мільйон забрав безкарно, другий хочеться вже під себе заробити. Тому це громадяни повинні усвідомлювати. Ці 500 гривень дуже дорогі. Дуже дорогі. Але дехто на це йде, тому що я розумію прекрасно, багатодітні сім'ї, великі сім'ї, грошей немає. І хочеться хоча б на тому мінімумі, ну, в той період виборчий взяти. Але це є проблема, це замкнуте коло. Тому підняття соціальних стандартів, підняття заробітних плат – це є тим методом, який поборить хабарництво на виборчих дільницях. І тоді, можливо, українці дійсно оберуть владу, яка зможе відмовитися від цих доходів і побороти корупцію. Очікуємо, я думаю, що молоде покоління, воно до цього дозріло. Я думаю, що ті пережитки минувщини, які сьогодні ще є при владі, це вже їхні останні якісь там подихи. І ми побачимо іншу Україну. Іншу Україну. Повірте, навіть згадайте просту історію. Будь-хто із наших громадян, які виїхали, нехай навіть на незаконні заробітки в Європу, повернувся зовсім іншим громадянином. І якщо люди будуть мати можливість, прості молоді люди, виїжджати до Європи, дивитися, як живе світ, і наслідувати їхні традиції, то я переконаний, що вони ніколи не привезуть оцю візантійщину, яку ми привезли з радянського часу, да, оце хабарництво, а вони будуть хотіти жити в інших умовах, за іншим правилом. І вони побудують те суспільство, про яке ми мріємо. Тобто ще за 2 роки до наступних чергових виборів люди мають час подумати? Ну, це складно сказати. Ми повинні готувати нову національну еліту. Ще одне питання, яке не можу вам не задати. Питання тарифів, питання скасування абонплати. Це викликало неабияке громадське збурення. Парламентські фракції виступали. Фракція Радикальної партії була однією з перших, так, яка звернула на це увагу. Розкажіть, що далі буде з цими тарифами, наскільки вони законні, незаконні, на вашу думку? Ну, це той самий приклад, який я попередньо говорив про корупцію. Верховна Рада прийняла, я сам із член паливно-енергетичного комітету працюю в ньому, і ми відпрацювали один з найсучасніших законів, який базується на європейських традиціях формування газового ринку. Це закон про ринок природнього газу. Основна його мета була припинити монополію Нафтогазу, припинити монополію постачальників газу, створити конкурентне середовище, щоб, як у кожному світі, я міг прийти в постачальну організацію, заплатити їй за транзит газу і отримати, вибрати собі постачальника, в якого найдешевша ціна. І це є право моє як споживача. Ось цей закон дозволяє зробити цей ринок. Що зробив уряд разом з НКРЕКП? Вони не допустили альтернативних постачальників, не прибрали Нафтогаз на авторинку. Тобто вони не використали ті механізми, які дав закон, вони їх ще не впровадили, але ввели абонплату паралельно. Проблема в чому? Абонплата – це позитивний момент. Так, ми повинні, заплативши плату за транспортування газу, скажімо, власнику цих мереж, одну плату, а вибрати постачальника газу з найменшою позицією. Вони ж
газ залишили адміністративним методом встановлюють ціну, Кабмін сам визначає ціну. А ось вам, будь ласка, теж адміністративно визначений тариф. І таким чином це тільки для певних споживачів, особливо ті, що найменше користуються газом, для них збільшило витрати, пов'язані з газом. Тобто, якщо людина сьогодні, наприклад, використовує тільки газ, то зрозуміло, на той куб газу, який він використовує, ця абонплата йому стає маленькою. Але якщо він мінімізує, тому що він використовує сонячні енергії, він використовує тверде паливо, скажімо, дрова, вугілля, то зрозуміло, що на той 1-2 куби, який він там буде споживати, ця плата значно росте в тарифі. Тому він буде платити більше. І це не є логікою. В цьому немає логіки. Тому НКРЕ поступило досить непрозоро, ми виступали проти цього. Ми хочемо, щоб це було, ці тарифи визначали прозоро з врахуванням соціальних верств населення, які сьогодні не спроможні платити великі тарифи. Але більша проблема в мене і питання більше до Кабінету міністрів. Вони не виконали основну вимогу закону. Вони все рівно, навіть після введення абонплати, визначили ціну на газ майже 5900. Хоча, якщо на ринку сьогодні можна купити газ за 3300. То в мене питання, а куди діваються ці 2500? Тобто ми згадуємо про плюс 20-30 гривень в абонплаті, яку можна прибрати, перерахувати і прибрати, її треба прибрати. Але ми забуваємо, але Кабмін забуває про інше, що 2500 гривень вони придумали. Тому в даному випадку, якщо людям це пояснити, вони зрозуміють, де корупція. Сьогодні уряд що зробив? Він насправді залишив корупційну схему Нафтогазу. Вони її не викинули. І Нафтогаз, не виробляючи ні кубометру газу, не транспортуючи ні один кілометр цього газу, вони заробляють сьогодні в тарифі майже 40% платежу. Звідки взялася ця надбудова? Що вона далі фінансує? Зрозуміло, що фінансує корупцію. Чому сьогодні існують субсидії? Та тільки тому і існують субсидії, тому що ми зацінюємо газ до таких меж, що люди не можуть оплатити, а відповідно Кабміну без різниці, він вимивається з бюджету. Потім не перекладають на людей, вони кажуть, ми заплатимо це з бюджету. Але ж бюджет – це теж власність народу України. Вони могли піти на дороги, на ліфти. Їх не обов'язково вимивати через газ в кишені олігархів, які потім поділяться. Тому тут суцільна історія, коли наш уряд вміє приймати під тиском Європи позитивні закони, але при тім всім забуває їх виконати в повному обсязі. І таким чином користується тільки тими механізмами, які сприяють збагаченню окремих осіб. Якщо говорити про тих, хто є не найбагатшими, це українські пенсіонери, закарпатські в тому числі. Чого очікувати від пенсійної реформи і чого очікувати пенсіонерам надалі? Ви знаєте, хотілося б все ж таки інколи поговорити і про успіхи нашого уряду, да? І ми вважали, що пенсійна реформа, можливо, стане успіхом цього уряду. Але ті перші позиви, які ми відчули вже від нашого уряду і безпосередньо віце-прем'єра Реви, трошки насторожують. Тому що, ну, по-перше, ми не сприймаємо, коли ми підміняємо підвищення пенсійного віку, да? Тобто ми домовились з прем'єром перед Новим роком про те, що не буде підвищення пенсійного віку. Вони вводять замість підвищення пенсійного віку підвищення страхового стажу. Ну, це одне й те саме. Тобто, або ви маєте досягти 60 років, або ви маєте, інакше кажучи, 65 років, або ви маєте, інакше кажучи, там, 35 років мати стажу. Ну, в когось його немає, тоді що робити далі? Друге, ми не розуміємо, як це можна купити страховий стаж. Ну, взагалі, ну, тобто, пенсіонер – це людина, яка вже потребує допомоги держави. А тепер виявляється, вона не то, що допомоги потребує, вона повинна спочатку заплатити за цю допомогу. Ну, це знову ж якесь, ну, для мене дуже дивне поняття, да? Купити страховий стаж. Третє питання. Я не розумію, як ми можемо говорити про суцільне створення довірчих фондів пенсійних, так, куди люди будуть вкладати гроші. Давайте відверто говорити. Сьогодні немає на ринку фінансових послуг того законодавства і тих суб'єктів, і тих контролюючих структур, які б давали, наприклад, мені, вам чи будь-кому з нас гарантію, що внесені кошти в цей страховий пенсійний фонд будуть збережені і через 20 років я отримую свої виплати. Немає. Ми пам'ятаємо два випадки найбільш таких кричущих, коли такі фонди були створені при Службі безпеки України та Національному банку України, і всі ці дві структури лопнули, збанкрутували, люди втратили свої кошти, здавалося б, Службі безпеки України. Працівники Служби безпеки України сплачували, а потім виявили, що в них грошей вже немає. То що говорити тоді про простих громадян, які на це поведуться? Тому я вважаю, що уряд повинен розібратися, в чому проблема солідарної системи. Та не в тому, що вона себе ізжила. Вона нормально працювала на початку доби українства. Лише інше питання. Коли зменшились робочі місця, коли зменшилась заробітна плата, а відповідно відрахування зменшились, то ними неможливо покривати пенсії. То причина перша в чому? Треба підняти заробітні плати, треба збільшити кількість робочих місць, тоді буде на виплати на пенсійний фонд збільшені, і тоді, можливо, вони дозволять забезпечувати людей. З іншого боку, ми повинні давати альтернативу. Я згоден, це є в Європі. Якщо я хочу, я молода людина, мені 25 років, не хочу я сьогодні солідарної системи. Я готовий своїми коштами, внесками брати участь в якомусь інвестуванні. Це твоє право. Але якщо вже людині 40-50 років, не треба її змушувати йти на якісь такі речі.
Її право вона 20 років назад погоджувалася на солідарну систему. Вона повинна бути її забезпечена. Це вимога Конституції України. І підміняти її не треба фондами. Тому ми би хотіли, щоб уряд, приймаючи пенсійну реформу, не йшов просто на поводу Міжнародного валютного фонду. А він все ж таки усвідомлював свою відповідальність перед простим українцем, який через 5, 10 чи 15 років вийде на пенсію, і він повинен бути гарантованим в тому, що він отримає свою пенсію. Ось тоді я зрозумію, що це реформа. А якщо він буде переживати 15 років, чи його фонд доживе, чи його внесення в якийсь бізнес виживуть, а не збанкрутують. Ну, вибачте, ми маємо сьогодні практику за 15 років вже двох серйозних економічних криз, де стабільні підприємства просто обвалювались, банки, які вважаються одним з найстабільніших інституцій в світовій економіці, вони обвалюються. Тому я вважаю це передчасно. Пане Юрію, час нашого ефіру спливає. З чим звернутися до закарпатців? Ну, знаєте, традиційно зрозуміло, що хочеться побажати і статків, тому що, знаєте, гроші, може, в житті не головне, але насправді вони потрібні для того, щоб мати свободу, щоб мати можливість реалізовувати свої ідеї, щоб мати можливість дійсно дітей відправляти в кращі вузи для навчання, щоб могти облаштувати свій побут. Хочеться побажати здоров'я, тому що без них вже й тих статків не потрібно. Але зрозуміло, я бажаю, щоб кожен з нас мав свою ініціативу, вмів її реалізовувати, і вона дійсно йому приносила задоволення. А я вважаю, що тільки з ініціативними людьми ми відбудуємо і нашу Україну. Дякую вам. Дякую вам. Нашим глядачам я нагадаю, це була програма «Громадський контроль». Гість програми Юрій Чижмарь, народний депутат України. Тримайтесь, нехай все буде добре, побачимось.